Більше ніж половина жителів Дніпропетровщини заборгували за світло, за даними постачальника електроенергії «Ясно». Загалом наша область входить у топ-3 антирейтингу по країні. Пані Галина – переселенка з Часового Яру. Жінка ділиться. На оплату комунальних послуг не вистачає коштів, бо майже всі гроші йдуть на оренду житла. Платимо оренду, платимо комуналку. Це дуже дорого. За світло скільки у вас виходить? Около 700 гривень. Це за один місяць? Да. Булер, машинка, двоє діток. Про те, що за борги світло відключатимуть, пані Галина знає. Цим обурена. Це несправедливо, звісно. Тим більше війна йде в країні. З думкою жінки згодна й дніпрянка пані Ольга. Пусть наші депутати думають, як увеличити. І люди будуть платити. Ведь раніше всі платили все. А зараз це просто невозможно. Якщо отримуєш пенсію 3200, а у мене стаж 45 років. Ви мене извините, що це за пенсія? 100 абонентів вже від'єднали від мережі. Такі дані компанії постачальника електроенергії. Загалом на Дніпропетровщині борг клієнтів, який підлягає відключенню, понад 417 мільйонів гривень. Слідує відмітити, що наразі 50% тої суми заборгованості, по якій було попередження, вже сплачено. Сплачено 92 мільйонів, а на 13 мільйонів наразі застосовані графіки погашення заборгованості. Він також зазначає, підключення заново до мережі може обійтися абоненту від 300 до 5 тисяч гривень. Займе це до 3 днів, якщо живете у місті, та до 5 днів, якщо мова йде про сільську місцевість. Юристи кажуть, відключати боржників цілком законно. І багато енергетика була пошкоджена, і водопостачання системи. Тобто потрібні якісь кошти. І тому зараз вимушена, да, влада була все-таки мораторій скасувати, але на законодавчому рівні прописані були і в законі визначено, і нарахування пені. І це законно. Якщо ж ви не маєте змоги сплатити заборгованість, адвокати радять укласти договір реструктуризації. Проте там також є свої нюанси. Відразу погоджуватись на неї, ну, я б не рекомендувала. Ви повинні для цього звірити суму заборгованості, чи правомірно вам пеня нарахована, і чи застосовані строки позовної давності, а саме 3 роки. Тому, якщо ви все перевірили, ви дійсно впевнені, що сума вам правомірно нарахована і що постачальникам надавались послуги і виконували свої обов'язки в повній мірі, то тоді ми можемо погодитись на строк реструктуризації. Юристка також додає, рішення постачальника можна скаржити у суді, але й застерігає. Процес може тривати мінімум 3 місяці. Увесь цей час абонент буде відключений від послуг. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шевченко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.